Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні я вам розкажу історію про видатну українку, мемуаристку Ізидору Петрівну Косач. Слухайте, що зробила вона. У саду, біля білого будиночка, з блакитними вікнами, де жила родина Косачів, у селі Колодяжному на Волині, росте грушка. Її посадила колись давно дівчина Ізидора або ж Дора, наймолодша сестра Лесі Українки, дочка Олени Пчілки і Петра Косача. Ізидора Косач наразі невідома порівняно з Лесею Українкою, але її доля заслуговує не меншої уваги. Наймолодша донька в родині Косачів зазнала чи не найбільших випробувань у житті. Вона пережила усіх своїх сестер і братів і дожила до 92 років. Ізидора народилася 1888 році. Різниця між Лесею і Ізидорою 17 років. До речі, таке нетипове для Волині ім'я обрала дівчинці сестра Леся. Вона дуже хотіла, щоб у майбутньому виросла справжня Дона Ізидора. Леся Українка в поемі «Давня казка» писала: «Дорогих перлин коштовних є багато в синім морі, та не може дорівнятись ні одна з них Ізидорі». Дора була дуже близька з Лесею. Спілкування з сестрою сприяло тому, що вона полюбила літературу, багато читала. Леся Українка володіла 13 мовами, а молодшу сестричку вчила французької, вчила її гри на фортепіано. Дора згадує, що Леся була дуже здібна, в неї були золоті руки. Вона вмить могла розважити малу. Наприклад, з маківки і прядива зробила для неї чудесну ляльку. У свою чергу, за кілька днів до смерті Лесі Українки 1913 року, вмить покинула усі свої справи і поїхала до Грузії рятувати сестру. Леся Українка на той час вже була дуже слабка, майже нічого не їла, окрім домашнього морозива. І це морозиво з ягід ожини готувала для неї Дора, сестра. Вона збирала ягоди у горах поблизу. Дора дуже любила рослини. Після закінчення гімназії вона поїхала до Санкт-Петербурга навчатися на сільськогосподарських курсах, а згодом стане одною з перших жінок-випускниць Київської політехніки. За фахом Ізидора Косач – агроном. Вона працювала в науково-дослідних установах, займалася виноградарством, викладала біологію і хімію в сільськогосподарському інституті у Білій Церкві. Це була найщасливіша пора в житті мемуаристки. Вона закохалася, вийшла заміж, народила доньку, але усе змінилося з приходом до влади більшовиків. У 1929 році чекісти прийшли до помешкання Косачів, щоб арештувати за національні погляди матір Олену Пчілку. На той час жінці вже виповнилося 80 років. Вони зробили обшук, вилучили усе листування, але якимось дивом змилостивилися над літньою жінкою і залишили її помирати вдома. Згодом чекісти заарештували і засудили до 3 років чоловіка Ізидори Косач. З таборів він і не повернувся. І через 7 років заарештовано було і саму Ізидору. Хтось з студентів доніс, що вона нібито агітувала проти радянської влади. Ізидору засудили до 8 років
примусових робіт. Серед снігів Сибіру ця тендітна, інтелігентна жінка працювала на лісоповалі. І лише славетне ім'я її сестри Лесі Українки врятувало Ізидору від смерті, її виправдали і зняли усі обвинувачення. Під час фашистського режиму Ізидора Косач співпрацює з організацією українських націоналістів. Вона відвідує гурток Олени Теліги, за що була кинута до застінків гестапо. І тут Ізидора Косач замислилася, що з приходом радянських військ їй не оминути нових репресій, і вона вирішує емігрувати на Захід. Разом з донькою і двома внуками їдуть спочатку до Польщі, а потім до Сполучених Штатів Америки. І що ви думаєте, вони везуть у валізах? Везуть рукописи і фотографії родини Косачів. І в одній зі скринь було понад 1000 списаних вручну аркушів оцього, шановні, видання «Леся Українка. Хронологія життя і творчості». У Штатах Ізидора Косач читає лекції про Лесю Українку, про інших своїх видатних родичів, знайомих. Щоб якось вижити, вона займається перекладацькою діяльністю, вишиває і в крамничці скромній продає свої вишиті речі для Союзу Українок Америки. Про неї там говорили: така стара, а така рухлива. Ви знаєте, ціллю усього життя цієї видатної українки було збереження пам'яті про рід Косачів. Адже ця сім'я була на той час осередком спілкування громадських діячів, митців різних, науковців. Про родину Косачів знала уся Волинь і вся Галичина. Ізидора Косач читає все, що пишуть про Лесю Українку. Вона виправляє хибні свідчення, виправляє неправильно підписані особи на фото і починає писати свої мемуари. І безупину збирає кошти на видання оцієї книги, тому що вона мріяла, щоб вона потрапила в Україну. І лише після смерті Ізидори Косач в 90-х роках її донька Олеся Сергіїв передала в Україну архів родини Косачів. І саме з мемуарів Ізидори, шановні глядачі, ми тепер знаємо, що у Лесі Українки були блакитно сірі очі. Вона віртуозно грала Бетховена на фортепіано, Шопена. Вона влаштовувала чудові спектаклі родинні, конкурси літературні, гарно вишивала. Не маючи здоров'я, вона була дуже чутлива до страждань інших людей і ніколи не втрачала почуття гумору. Отака історія. Цінуйте рідне, читайте українське. Слава Україні!